Ситуація з хлором в Україні досі непевна. Єдине підприємство, яке виробляє реагент для очищення води – «Дніпроазот», близько місяця не працює. Причиною називає підвищення ціни на природний газ. Єдина умова, за якою монополіст згоден повернутися до роботи – вища ціна кінцевого продукту. Аульський водовід, який обслуговує місто Дніпро, хлор має завдяки іншому договору із Аульською хлорпереливною станцією. Постачальник реагенту завозить його із Румунії, але в невеликих кількостях, бо на станції не вистачає спеціалізованої техніки. Також через наявні складнощі у документах Аульська хлорпереливна станція не може забезпечити хлором одразу всі водоканали країни. Але, як зазначає заступник директора підприємства Сергій Литвиненко, вони працюють над отриманням дозвільних паперів. Зараз в Україну завезли 11 машин із хлором, на митниці затримуються ще дві. Як зазначає директор Аульського водоводу Віктор Страшко, ситуація критична, але більш-менш контрольована. Нам було відгружено вчора 5 тонн жидкого хлору, і завтра така ж партія теж приїде на Аульський водовод. Ми працюємо тільки за договором, укладеним з Аульською хлорпереливною станцією. Інших постачальників у більшості водоканалів України не існує. Ми мали контракт на 300 тонн, який підстраховував нас. И если бы не этот контракт, то водоснабжение Украины уже бы остановилось 2 недели назад. Сейчас Аульская ХПС заключила новый договор на 1000 тонн жидкого хлора от этого же производителя жидкого хлора румынского, который мы можем распределять не только на Аульский водовод, а на все водоканалы Украины. Связано опять-таки это с тем, что разрешительная документация занимает длительное время и быстро это все не происходит.